12 червня, час новин на телеканалі «Поділля Центр». Я Надія Драганчук, доброго ранку. Четверо дітей народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Усі – дівчата, про це повідомила чергова акушерка Тетяна Плейзур. Найбільша вага новонародженої – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2,570. У ніч з 11 на 12 червня патрульні області виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося це на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка. Жодної аварії не зафіксовано, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області Ірина Яцкова. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 64 виклики, патрульні зафіксували 59 випадків порушень правил дорожнього руху. Перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічну несправність транспортного засобу. Вранці інспектори патрульної поліції області перевіряли дотримання правил дорожнього руху водіями маршрутних таксі. 13 офіційних пляжів працює нині на Хмельниччині. Про це повідомив начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. За його словами, при обстеженні пляжів фахівці управління враховували стан водного плеса і піску або іншого покриття, а також зважали на наявність фонтанів із питною водою, перевіряли умови прибирання, збору та утилізації відходів, наявність туалетів та якість їх прибирання. Це місто Старокостянтинів, Полонне, місто Хмельницький, Нітішин, Волочиський район, Летичівський район і 4 пляжі в Кам'яні-Сподільському районі. За останні 4 роки збільшилося їх всього на 3. Це колись було їх 10, потім 12, на сьогоднішній день ми маємо 13 узаконених. Чи дотримані санітарні умови на Хмельницькому міському пляжі, сьогодні з'ясує моя колега Світлана Русіна. Більше про це вона розповість у вечірніх випусках новин. Майстер-класи з плетіння влаштують сьогодні у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Навчання організують у рамках роботи літнього читацького залу, що його просто неба відкрила обласна наукова бібліотека. Як повідомила за відділом виробничої літератури книгозбірні Галина Босюк, з 11-ї години майстрині Олена Попик та Олена Василюк навчатимуть усіх охочих плести спицями, а бібліотекарі підготують виставку книжок і міні-презентацію робіт майстринь. Майстер-клас приурочили до Всесвітнього дня в'язання на публіці. Завтра в обласній філармонії закриють концертний сезон, який тривав з вересня. На сцені філармонії о 18:30 виступить скрипалька Юлія Ван. Концерт для скрипки з оркестром Петра Чайковського та музику до балету Ігора Стравінського «Петрушка» вона виконує разом з академічним симфонічним оркестром. Концерт Чайковського – це дуже один з найважливіших концертів для скрипки. І як закриття, то закриття сезону – це як дуже важливий концерт теж для сезону, і ми вирішили все-таки, що треба закінчити класично. Я дуже рада, що можу тут грати, бо зараз так багато людей грають цей концерт, і зараз дуже важко знайти шанс, щоб зіграти цей концерт з оркестром, незважаючи на те, що так багато грають. І для мене, як для скрипальки, то це теж дуже хороший шанс обіграти цей концерт і ще раз зіграти його з оркестром. Так, як для солістки, це дуже важливо. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех стала срібною призеркою міжнародних змагань з легкої атлетики в німецькому місті Десау, повідомили в Федерації легкої атлетики України. Її результат – 6 метрів 50 сантиметрів. До цього, нагадаю, спортсменка виграла міжнародні змагання з легкої атлетики серії Golden Fly в Австрії, де стрибнула в довжину на 6 метрів і 56 сантиметрів. На цьому наш випуск завершено. Побачимось з вами вже о 8:00.